Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Медичну субвенцію та земельні питання обговорили на пленарному засіданні 35-ї чергової сесії Миколаївської міськради. Депутати 7-го скликання розпочали слухання складом у 30 осіб. Це ледве перевищує необхідний мінімум для голосування, що становить 28 присутніх. У першу чергу сесію планували зробити земельною, але під час розгляду порядку денного вирішили додати питання про прийняття субвенцій із бюджету Вітовщини. Прийшла в комунальну собственность нашого города под названням «Городская больница номер 5». На комісіях ці питання пройшли, тому ми повинні узаконити, отримати державну субвенцію. Земельні проекти рішень об'єднали в групи. Депутати одразу ж голосували за декілька пунктів порядку денного. На засіданні розглянули питання продовження та припинення договорів оренди земельних ділянок і дозволу виготовлення проекту землеустрою різними суб'єктами господарювання. Вікторія Чернявська, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. На відкритому майданчику «Новий Миколаїв» у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась зустріч переможців громадського бюджету. Говорили проблеми, які виникали під час голосування та рецепти впливу громади на якість реалізації проєктів. Зустріч відбулася за ініціатив громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Її директор Михайло Золотухін каже, це зібрання – своєрідна робота над помилками. Как мы знаем, есть победители, можно праздновать, а теперь наступают будни. Теперь нужно решить, как сделать так, чтобы очень комфортно были реализованы эти проекты. С другой стороны, мы хотим сегодня проанализировать, насколько были подводные камни условия конкурса, чтобы новый конкурс, который будет объявлен в апреле, был учтены эти всякие вопросы. Как выявилось, незадоволенных было чимало. Закончился он. Где распоряжение? Где документ, который пошел во все структуры? Конечно. Где ответственные люди по реализации, которых четко написано, что у них это мило? Где приоритеты должны быть расставлены? Сейчас есть представители экономического управления? Где это общественная площадка, мы их приглашали. Но... То есть они проигнорировали? Автор одного з проєктів Олексій Довгих зауважив, серед тих, хто подавав свої ідеї, було чимало закладів освіти. Вважається неприпустимим, адже їхні проєкти доступні не для всіх жителів Миколаєва. У нас дуже багато було проєктів, які подані закладами освіти. Ми розуміємо, що багато років в нашому місті нічого не робилось ні з спортивними майданчиками в закладах освіти, ні з їдальнями, ні з туалетами. Багато людей намагалося за рахунок громадського бюджету зробити так, щоб в їх освітніх закладах були ці моменти влаштовані, створені. Ще один автор-переможець Денис Барашковський запропонував внести зміни до положення конкурсу, зокрема в розділ 6 пункт 11. В ньому йдеться, що у разі нестачі коштів на реалізацію одного з проєктів переможців до уваги береться наступний, вартість якого не призведе до перевищення передбаченої суми коштів. Ми не звернули увагу на цю тонкость, але це дійсно маразм, тому що треба обов'язково додати сюди, якщо автор наступного проєкту не готов уменьшить смету. Обязательно надо дать людям, которые проголосовали. Ведь победил не автор, проголосовало 685 человек за наш проект. Да? То есть мы, получается, должны бросить их и дать следующим. На зустріч завітала також член Координаційної ради громадського бюджету Антоніна Галкіна. Вона зауважила, що в експертній раді було замало громадських діячів та пересічних миколаївців, які зацікавлені у розвитку міста. Експертна група, вона состоїть з 34 чоловік, із них. Шість чоловік не являються посадовими особами, тобто должностними лицами. Да? Вот. І всього три чоловіка – представителі общественности. От представьте собі, з 34 чоловік. На самом деле, вот такой подход, он и заложил вот все, о чем говорили выше. Обговорення тривало півтори години. За цей час учасники розглянули рецепти впливу громади на вчасне фінансування проєктів та зібрали пропозиції щодо нормативно-правового забезпечення нового конкурсу «Громадський бюджет». Планують написати звернення до тимчасово виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Минулої доби в зоні проведення бойових дій не було зафіксовано ворожих обстрілів. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Перемир'я, яке було встановлене з 5 березня, протягом доби не порушила жодна із сторін. З боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано обстрілів по укріпленнях наших захисників. Ситуація по всій лінії розмежування сторін надійно контролюється підрозділами сил антитерористичної операції.
Однак сьогодні вранці бойовики вже порушили режим припинення вогню. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів окупанти обстріляли українські позиції поблизу населеного пункту Водяне. Українська письменниця Ната Гриценко презентувала миколаївцям свою дебютну книгу «Тінь на порозі». Повість написана у жанрі міське фентезі. Які світоглядні питання порушує автор та які ще творчі плани має – далі в сюжеті Світлани Кльосової. Ната Гриценко має музичну освіту. Разом з чоловіком займається проєктом «Каса Юкранія». Виконують дарк-фолк та мають два альбоми. Зізнається, про письменництво ніколи не думала. Проте 3 роки тому зацікавилася статтями по шаманізму. Саме вони надихнули на написання містичної повісті. Ніколи не думала, що почну писати, однак так сталося, що почала занотовувати деякі ідеї, потім вони зрослися у такий доволі цілісний сюжет і в велику форму роману. Загалом це книжка про хлопця, який відкриває в собі певні надприродні здібності, і ці надприродні здібності виявляються доволі такого негативного і деструктивного плану. Фактично це здатність причинити біль іншій людині. Письменниця каже, хотіла показати на прикладі головного героя, хлопця на ім'я Томаш, як важливе розуміння внутрішньої темряви, що є у душі кожної людини. Ця книжка така про внутрішню темряву, тобто про якісь такі темні сторони людської особистості, які властиві кожному з нас. Ми не завжди їх визнаємо, ми не завжди хочемо з ними мати справу, але все одно нам доводиться це робити для того, щоб так доволі ефективно співіснувати з ними. Серед тих, хто завітав на презентацію – Сергій Гололобов. Чоловік декілька років знайомий з письменницею, мають спільні музичні інтереси. Зізнається, фентезійні твори полюбляє з дитинства, тому з радістю прочитає і цю книгу. Це якраз той жанр літератури, який, з моєї точки зору, подає світ в повному обсязі. Тут він показує і реальний світ, тобто весь, і видиму його частину, і невидиму. Серед гостей заходу і Дар'я Яцкевич. Жінка працює бібліотекарем, проте, зізнається, книги у жанрі фентезі ніколи не читала. Саме для того, щоб познайомитися з цим різновидом творів, прийшла на презентацію. Я більш люблю історичні жанри, детективи полюбляю, але я вважаю, що не можна так ось відразу говорити, що цей жанр мені не сподобається, якщо я прочитаю цю книгу. Я хочу для початку для себе визначити, чому ця книга взагалі привертає увагу багатьох людей, і я обов'язково її прочитаю, тому лише після прочитання я зроблю для себе і взагалі для інших висновок. Такі презентації письменниця провела вже у більш ніж 10 містах України. Миколаїв – остання зупинка цього творчого туру Нати Гриценко. Авторка каже, найближчим часом займатиметься творчістю та писатиме продовження повісті «Тінь на порозі». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. У Миколаєві на базі спорткомплексу «Трудові резерви» розпочався чемпіонат України з греко-римської та вільної боротьби серед молоді та кадетів. На килим вийшли спортсмени з вадами слуху. Організаторами виступили «Інваспорт» та Спортивна федерація глухих України. Турнір не тільки визначить кращих, це ще й відбір до резерву збірної України. В такому форматі змагання відбуваються вперше. Це чемпіонат України по кадетам і молоді є головним етапом для відбору чемпіонату світу. 3 роки так добивався, щоб включили змагання молоді і кадетів. Це наше майбутнє, тому що скамейки у нас дуже маленькі, треба збільшувати. Миколаївщину представляють вихованці дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. Ці змагання для нас дуже довгожданні, тому що ми займаємося дитячим спортом, і однією з задач нашої школи є підготовка резерву для збірних команд України. І вийшло так, що наші борці участвовали в соревнованиях «Поверь в себя», а потім вони повинні були где-то бути, а потім попадати в збірну команду України. За словами тренерів школи, їхньою гордістю є Микита Латюк. Юнак неодноразово ставав призером чемпіонатів Європи та світу. Боротьбою займається з 6 років. Нас відбирали тренера, коли приходили к нам в школу і тренувались, да. І мені дуже подобався цей вид спорту, тому що я можу захистити себе, кого-то. Мріє потрапити на Дефлімпіаду, а поки набираються досвіду на світових турнірах.
Я призер чемпионата мира и чемпионатов Европы. Когда проводились трижды чемпионаты Европы, простите, чемпионаты мира, ездил в Тбилиси, Иран и Ереван. Вот трижды вот мы ездили. Усього на турнір з'їхало 70 спортсменів з 12 областей України. Ярослав Меркотан привіз команду з Хмельницької області. Вони вихованці інтернату для слабочуючих дітей. Розповів, що боротьбою захоплюються не тільки хлопці. На тренування із задоволенням приходять і дівчата. Хлопці вже перший раз на Україні, тобто вони вже орієнтуються. Да, я думаю, що у нас сьогодні все вийде. Від інваспорту ми ходимо, є секція боротьби, секція так само є і дівчата, і хлопці ходять, займаються. Учасники вишикуються на парад, звучить гімн України та підіймається державний прапор. Спортсмени отримують останні побажання від організаторів. Я завжди говорю, що мені дуже хочеться, щоб найголовніше не подружились на цих соревнованнях, ну і, звісно, щоб побідив сильніший, і щоб соревнования наші пройшли без травм. Протягом дня учасники змагатимуться в своїх вагових категоріях. Спочатку на килим вийшли кадети, і судді вже зафіксували перші перемоги. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Приходько. А я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.